Економічний ліцей номер 2. Ірина Курскевич – мати ліцеїста Сергія Стьопіна. Жінка каже, син вільно розмовляє російською та українською мовами. Чоловік має право вибору. Людина має право вибору. Правильно? Право вибору, якою мовою їй навчатися, якою мовою їй розмовляти. Українська мова є однозначно державною мовою. Її потрібно знати, і це не обговорюється. Але при цьому я вважаю, що якщо комфортно з друзями, з вчителями, в родині спілкуватися російською мовою, будь ласка, чому ні? Наталія Коваль – мати 11-класника Андрія Коваля. Жінка каже, її син до 8 класу навчався в україномовній школі, і в економічному ліцеї номер 2 у нього не виникають проблеми з розумінням шкільного матеріалу. Втім, жінка говорить, реформою не дуже задоволена. Взагалі не підтримую насильницького переходу. Чому? Тому що, скажімо так, російська мова – одна з найважчих мов у світі. Нею говорить або її вчать майже третина населення світу. То чому б нашим дітям не знати ще одну мову? Тому насильницький перехід, я вважаю, що це не дуже добре. В наших дітей, які навчаються в ліцеї російською мовою, взагалі ніяких проблем немає з вивченням української мови. Оксана Бітлян – вчителька хімії в економічному ліцеї номер 2. У 2018 році двічі відвідала курси української мови для підвищення кваліфікації. Оксана Бітлян каже, вона зараз вільно володіє і українською, і російською мовами. Діти, які прийшли з російськомовних шкіл, ну, майже труднощів немає. Їм легко воно дається. Якщо деякі питання виникають, якщо не зрозуміло з термінологією, я їм перекладаю. І в нас проблем немає. Ми працюємо додатково, в нас є і факультатив з хімії для учнів 8 класу. Майже багатенько дітей прийшло з 18-ї школи, це російськомовна школа, але труднощів не виникало. І займаємося, готуємо до олімпіад, як і на російській, так і на українській мові. Директор економічного ліцею номер 2 Анатолій Компанієць каже, в ліцеї навчаються 333 учні. Заклад отримав допомогу від Міністерства освіти, методичні посібники, обладнання, підручники українською мовою. Математику, зарубіжну літературу та географію викладають ще російською, всі інші предмети – українською. Ми почали перехід десь рік тому. Почали з того, що робимо всі програми всіх предметів на українській мові. Окремі предмети, такі як історія України, історія всесвітня, хімія, біологія, вже перейшли на українську мову викладання. Зі слідуючого року ліцей буде україномовним, буде працювати на українській мові. Діана Кармалова – учениця 7 А-класу загальноосвітньої школи номер 25 міста Миколаєва, де також триває перехід з російської мови викладання на українську. Учениця говорить про своє ставлення до реформи. Якщо наша школа перейде на українську мову, це дуже добре. Але я вдома говорю російською мовою, і якось це дуже незвично. Олена Андрієвська – вчителька математики школи номер 25. Учням з 5 по 9 класи викладає свій предмет російською мовою. Вчителька каже, математичні терміни з дітьми вчать українською мовою. Діти розуміють, що їм складати ЗНО українською мовою. І що за цією мовою для нас майбутнє. І тому я на уроках стараюся їм казати деякі терміни українською мовою, вони запам'ятовують. Навіть ті учні, які вивчають зараз математику російською мовою. В цьому році, в 10 класі, у нас підручники надруковані українською мовою. Директорка школи Анжела Піляєва говорить, не усі батьки відреагували позитивно щодо переходу на українську мову викладання. Вчителі індивідуально консультують дітей, які мають труднощі з розумінням україномовної термінології. Директорка говорить, на сьогодні в навчальному закладі російською мовою викладається математика, алгебра та геометрія, всесвітня історія та основи здоров'я. Учні перших 2 класів вивчають усі шкільні предмети українською мовою. Треті класи і десяті класи у нас, як вважається,
предмети викладаються інваріантною складовою мовою національних меншин, тобто російська мова. Але рішенням педагогічної ради і заявами батьків були внесені корективи. Начальниця управління освіти Ганна Личко говорить, у 2018 році директори, заступники директорів та 300 вчителів здали кваліфікаційний іспит на володіння державною мовою. В Миколаєві є школи з російською мовою викладання. На сьогоднішній день таких шкіл у нас 12 залишається. Але в подальшому, з 1 вересня 2020 року, з 5 класу, наші учні будуть навчатися відповідно до вимог закону про освіту, а також відповідно ще до одного закону України, це про забезпечення функціонування української мови як державної, з 5 класу будуть навчатися виключно державною мовою. Але це не виключає те, що діти не матимуть такої можливості вивчати російську мову як предмет. Нагадаємо, 28 вересня 2017 року набув чинності закон про освіту, який визначає, що українська мова є офіційною в освітніх навчальних закладах, але відповідно до освітньої програми одна або кілька дисциплін можуть викладатись двома або більше мовами. Олександр Гресь, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.